Пані та панове, центральний бій, який мав відбутися у складі бійців Ельнура Велієва та Дмитра Завірюхіна, перенесено за рекомендацією лікарів. Зараз відбудеться бій за тимчасове володіння першого офіційного титула чемпіона України серед професіоналів. Тож, ми запрошуємо на головний бій нашого турніру, бій за титул чемпіона України зі змішаних єдиноборств серед професіоналів у напівлегкій вазі до 66 кілограмів. На ринг запрошується у синій кут рингу боєць з міста Дніпрорудне Андрій Корольов. У червоний кут рингу запрошується боєць з міста Миколаїв Дмитро Завірюха. Синій кут, боєць з міста Дніпрорудне, 23 роки,
боєць клубу спортивного «Будакон», чемпіон України з універсального бою, чемпіон Європи, віце-чемпіон міру з універсального бою, срібний призер Кубку України зі зміщених єдиноборств ММА-2015, майстер спорту України з універсального бою Андрій Корольов! У червоному куту рингу боєць з міста Миколаїв, 27 років. Боєць ММА Клаб Ніколаїв, володар Кубку України зі змішаних єдиноборств ММА Україна 2014-2015, чемпіон України з вушу сальдо 2012, володар Кубку світу з кікбоксингу, майстер спорту з вушу сальдо зі змішаних єдиноборств Дмитро Завірюха! Разбивай, разбивай! Разбивай, да!
веревки доставай постепенно, доставай. Левая, правая рука на шею, правая рука на шею. На шею. Да, да, да. Контроль, контроль, контроль. Работаем, работаем. И развивать. Умница! Очень хорошо! Развивай! Дорабатывай! Дорабатывай! Вот тут! Достать ногу! Молот, молот, молот. Правая рука, молот. Оттянись, Дима, оттянись, надо подразумевать. Да, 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 он уже готов, он уже готов, понимаешь? Да, да, да. Еще, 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 смотри, уже говорят. Да, да. Давай, давай, давай. Дыши, вставай, да, да, да. Давай, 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 давай. Да, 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 давай. Давай, давай, Дима.
технічним нокаутом перемогу здобув боєць червоного кута Дмитро!